ці школярі цілком можливо майбутнє українського футболу. Енергії та бажання займатися цим видом спорту у них вистачає. Щоденні двогодинні тренування дали вже перші плоди. Команда, де грають хлопці, найкраще в районі. Коли я виросту, я хочу грати так, як Месі. А чим він тобі подобається? Тим, що він гарно грає. Ну, б'є файно по воротах штрафні. Коли вони грали, були проти Реал Мадрид, то де вони перемогли. Я був за цього радий дуже. Роналду. Бо він файно грає в футбол, штрафні, б'є пенальці, розводить файно. І він багато заробляє. Батько юних футболістів, місцевий вчитель фізкультури, каже, за спортом майбутнє. Тож поки в спортивній школі, де займаються діти канікули, кожного дня приходить з хлопцями на стадіон. Вважаю за потрібним, щоб розвивати максимально дітей, залучати, адже це є здоровий спосіб життя. І тому нам потрібно збільшити потенціал, аби наші діти грали в вищих лігах, не тільки в вищих, а в лігах Європи, України. Не маючи тренувань, зрозуміло, що їм важко вдома, тому додатково мушу ходити з ними займатися. Бо ставка стоїть номер один питання, щоб розвивати у них потенціал. Тобто бажання. Тому що це є той час, який необхідний зараз ними вкладати в них. Тому що 18 років вже буде пізно. Футбол вважає перспективним видом спорту у Рахові міська влада. Останнім часом місцева команда демонструє досить хороші результати. Футбольний клуб «Карпати Рахів» бере участь в чемпіонаті області вищої ліги, чого не було 10 років поспіль. Команда демонструє прекрасну гру і за результатами першого кола команда знаходиться в середині турнірної таблиці. В Рахові люблять і підтримують футбол. Щоб підтримати розвиток цього виду спорту, стадіон вирішили облаштувати. Перші кроки в цьому напрямку вже зроблені. Ми збудували половину комплексу глядацьких трибун. До кінця вересня буде збудований весь комплекс, де буде розташовано 400 посадочних місць. На сьогоднішній день виділено кошти з державного бюджету в сумі 540 тисяч гривень. Ці кошти виділені за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Без цих коштів ми не обійшлися би. І до кінця вересня плануємо збудувати глядацькі трибуни на протилежній стороні. На наступний рік плануємо збудувати глядацькі трибуни на цій стороні. У планах відкрити тут згодом і сучасний спортзал. Тож будуть умови, переконані в Рахові, буде і подальший розвиток футболу. Адже потенціал для цього тут предостатній.